На початку весни на гірськолижному курорті Буковель відбулися лижні змагання із слалому гіганту для священиків і студентів навчальних закладів Української греко-католицької церкви Кубок Блаженного Йосафата Коцеловського. Понад 100 учасників змагалися у трьох категоріях – священники, студенти, семінаристи і миряни, родини, батьки, діти, подружжя, двоє осіб. Змагання розпочалися спільною літургією у церкві села Поляниця, яку очолив митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин разом із владикою Борисом Гудзяком, єпархом Паризької єпархії Святого Володимира, та владикою Миколою Сімкайлом, єпархом Коломийсько-Чернівецьким. Детальніше наші журналісти. Вітчизняні священники подалися у лижники. В Карпатах відбувся перший показовий гірськолижний спуск представників духовенства Українсько-греко-католицької церкви. У такий спосіб релігійні діячі вирішили провести зиму та зустріти весну. Мета показового спуску у рясах – продемонструвати, що вони – такі ж активні люди, як і інші представники суспільних професій. Та й у лижних катаннях далеко не новачки. Тут так, як до кожної професії, знаєте, є свої прихильники, а такі люди, що сміються з того, так само і в нас. То це нормальне явище. Ми отже, хочемо показати світові, що як священники – це такі самі люди, так, як і інші, так, як лікарі можуть кататися, військовослужбовці, так само священники. Тобто ми хочемо якийсь позитивний імпульс дати собі і суспільству. На випередки мчали гірськими схилами не лише діючі священнослужителі, але й їхні родичі та семінаристи. Мені здається, що це такий виклик, який Бог дає ніби кожній людині в житті, перемога над собою. І тому я тут, я хочу перемагати. До речі, ідею запозичили у польських колег, які ще з 80-х влаштовують заїзди на кубок Івана Павла ІІ. Він є для нас прикладом наслідування. Він їздив на лижах, значить ми їдемо за ним. Цей спуск має претекст кубка, але він є для радості, для спілкування, для гри, гумору і таїнства. Майже 150 представників духовенства з усіх регіонів країни без жодних забобон змагалися на трасі номер 13. Для заїздів на швидкість більшість із них таки взяли підрясники. Кажуть, лише задля того, аби зекономити дорогоцінні лічені долі секунди. Адже до професійного вбрання настільки звикли, що воно не заважає навіть на лижні. Тим часом незвичне екіпірування цих лижників неабияк вразило пересічних туристів. Юлія Струк, Оксана Квітнева, Віталій Магалатій з Буковеля для подій телеканалу НТК.